Якщо коротко говорити про Гельмязів, то про нього коротко можна сказати так. Колись ним козаки гуляли, у трьох церквах тут люд молився, і оном звідси управляли. Але все те було колись. Дійсно, Гельмязів – це козацьке село. Засноване 1613 року, перепису київського воєводства у 16-му році налічувалося 100 козацьких пів та 40 міщанських. Козацькі двори звільнялися від налогів, але вони повинні були бути готові завжди виступити в похід. Для цього відзвільнялися від налогів, і кожний двір повинен мати бойового зброю і перший необхідний виступити у похід. Самі основні дати – це та Гельмязів. У 1625 році побудована перша церква Успенська. Вона знаходилася якраз на роздоріжжі там біля лікарні, коли повертає вулиця Папаніна і на Каврай. Якраз на цьому роздоріжжі знаходилася наша Успенська церква. Три церкви були потім. Побудована після неї Миколаївська, але про неї точних відомостей невідомо. Навіть священник Успенської церкви Микола Богацький, який прожив у тому столітті, згадує про неї, як невідомо, коли вона побудована. Тому ми не можемо зразу говорити про неї. По догадках того ж священника, вона побудована як кладбищенська церква для покійників. Ну, а Троїцька церква побудована у 1748 році. І вона побудована на кошти козака Гельмязівського, Савенка Хведора Хведоровича, який віднайшов клад у стінці біля робленої могили у її підніжжі. І по переказах родини Савенків вони знайшли тоді бочонок з золотом і бочонок із сріблом. Срібло він залишив для своєї родини, а золото пожертвував на побудову Троїцької церкви. Вона побудована у 1848 році. При цьому, коли освячували церкву, загинув і Хведор Савенко, і священник тодішній Михайло Богацький. Вони зірвалися з колокольні і в день освячення обидві загинули. Обидва вони поховані у підніжжя нашої Троїцької церкви. Ще історична постать села Гельмязів. У 1620 році у родині рядового козака Лизогуба Кіндрата Івановича народився син Лизогуб Яків Кіндратович. У нього також був старший брат Іван. Про дочок відомостей немає. Так ось, проживши в Гельмязові 46 років, Яків Кіндрачев став полковником Канівським, а потім Чернігівським, а Іван став полковником Уманським. Полковники на той час прирівнювались до нинішніх губернаторів. Історична така прізвище Якова Кіндрачева до Лизогуба у військовій статті, оскільки він був навіть наказним гетьманом і ходив разом з військами Петра І, керував козацькими військами при взятті міста Азова, яке належало тоді туркам.
Наступна стаття вже говорив Савенко Федор Федорович. По-перше, пожертва на побудову Троїцької церкви. Його син був Макар. Після цього чомусь він чимсь відрізнявся від інших людей, і його по-вуличному стали дітей Макаренка називати Макаренковими дітьми, а прізвисько приклеїлось до їх Макаренки. Так ось звук, уже внук Макаренка, Яків Васильович Савенко, у 90-х роках 19-го століття, вивчись десь на міоратора, осушив часть болота біля стінки і посадив ліс. До цього часу він називається Макаренковим лісом. Вчора він горів. Але треба знати, що якраз той ліс посадено сім'єю Макаренків. У 1923 році Гельмязів стає районним центром. До 1782 року там козацьке було управління. Гельмязівська сотня належала до Переяслівського полку. Старшим на нашій території був полковник Переяслівський, а в самій сотні керував сотник Гельмязівський. Всі сотники Гельмязівщини є зразу в інтернеті. Та рідна серед них лише одна, яка у давнім предків заповіті Гельмязівською зветься сторона. Спішу до тебе із доріг далеких, до древ твоїх високих і ясних, до маминої хати далелеки плекають пам'ять у серцях людських. Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні добродії! Ми радо тут зустрінемо всіх, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято, свято День села. На сьогоднішньому святі на вас чекають виставки досягнень та установ села, святкова лотерея, козацька та солдатські каші, благодійний ярмарок солодощів. Виїзна торгівля. Для дітей облаштована дитяча ігрова зона, аніматори, аквагрим. У святковому концерті прийме участь заслужена артистка України Ніна Мирвода. Свято продовжить дискотека. Слава краю мого, наче повість без края, у серцях поколінь крізь століття луна. Я вустами новітніх героїв співаю. Україна єдина, вона в нас одна. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Thank you.
Чи хто в світі бачив ще таку красу? Між хлібами стану, навкруги погляну, побреду в холодну запашну росу. Доторкнусь до хліба тихими вустами, душу зігріває стиглий маків цвіт, п'янить полинами, теплими вітрами, очі волошкові дивляться у світ. Сонце зайшло, стемніло, разом заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло, так як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Палаючи вогнем.